Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Реформи у дії». Сьогодні поговоримо про обов'язковість комерційного обліку у сфері тепло- та водопостачання. Гість нашої студії – Віктор Олексенко, голова правління ПАТ «Черкаське хімволокно». Доброго дня, пані Тетяна. Доброго дня, шановні телеглядачі. Вітаю вас. Верховна Рада України ухвалила закон про обов'язкове встановлення лічильників на тепло, а також на холодну та гарячу воду. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, у чому полягає обов'язковість такої постанови? Чим вона покликана? Якими причинами обумовлена? Ну, питання комерційного обліку комунальних послуг обговорюється дуже давно в зв'язку з зростанням цін на енергоносії. Коли непосильні стають платежі для населення, надзвичайно піднімалося питання, за що ми платимо. Забезпечити чіткий облік, за що платить споживач, можливо, тільки комерційним обліком тепла, водопостачання. У зв'язку з цим держава давно взяла курс на облік комунальних послуг. Чітка мотивація відпущеного, чітка фіксація відпущеної послуги і плата за те, що ми маємо платити за отриману послугу в певних кількостях. Раніше, підхід був інший, тарифи були незначні, і до обліку цих комунальних послуг не було такої уваги, яка ставиться зараз з боку держави і національного регулятора. Як на таку ініціативу уряду, за вашим спостереженням, реагують черкасці? Ну, цю роботу розпочали давно. Тут не можна говорити про один закон про комерційний облік комунальних послуг. До речі, він уже прийнятий Верховною Радою, але досі ще не підписаний президентом. Ми чекаємо, і буде він вступати в дію з моменту оприлюднення. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, цю програму розпочала ще з 2014 року. Не маючи цього закону, регулятор зобов'язав ліцензіатів, які надають комунальні послуги, саме ПАТ «Черкаське хімволокно» на потужностях Черкаської ТЕЦ надає послуги теплопостачання черкащанам, зобов'язали ліцензіатів внести до інвестиційних програм, що є складовою тарифу на теплопостачання, іменно затрати на встановлення цих приладів обліку. Відповідно, наше підприємство як ліцензіат сформувало інвестиційну програму, подало її на затвердження. Ну, були певні проблеми з затвердженням, за захистом цієї інвестиційної програми. І в 2016 році ми захистили цю інвестиційну програму. Вона склала, де затрати складали понад 23 мільйони гривень іменно на встановлення лічильників. Підкреслюю, це інвестиційна складова тарифу, кошти залишені в тарифі і витрати на всі встановлення лічильників. А витрати там значні – проєктування, придбання самого обладнання, плюс роботи по їх монтажу, на себе бере ліцензіат, вони закладені в тарифі. При тому наголошую, що в Черкасах самий низький тариф, іменно в Черкаській ТЕЦ, самий низький тариф по Україні на теплопостачання. В Черкасі теплокомуненерго в тарифі немає цих затрат, оскільки це комунальне підприємство, місто виділило в минулому році, якщо я не помиляюсь, близько 9 мільйонів гривень. В них менша кількість будинків значно, ніж у нас. І міська влада з міського бюджету виділила кошти їм на встановлення лічильників. В тарифі теплокомуненерго ці кошти не залишені. Яку кількість будинків обслуговує Черкаська ТЕЦ і у якій кількості вже встановлені лічильники на тепло? Ну, на момент встановлення, коли ми робили аналіз, у нас 789 будинків обслуговується. Багатоквартирних житлових будинків. На момент, коли ми розпочинали цю роботу, 103 будинки були обладнані за по ініціативі мешканців за власний кошт. До речі, це дуже був низький відсоток. Є регіони, в яких цей відсоток був понад 50%, там 30%. А в Черкасах був дуже малий відсоток. Як думаєте, чому? Що є причиною цього? Ну, я навіть тут затрудняюсь сказати. Чомусь східні регіони, Запорізька, Дніпропетровська, облік там більше був, люди самі внідряли. Ну, напевно, що це промишлені райони, більше якось, не знаю. А та ж Івано-Франківська область зараз, Житомирська область, то там ще менше, ніж в Черкасах. Наскільки мені відомо, ми на спільних нарадах були, то да, там ще нижчий відсоток. А Черкаська ТЕЦ, в результаті ми визначили і погодили з міською радою певну кількість будинків, де технічно неможливо встановити
ці прилади обліку. Це одноповерхові будинки. Є у нас одноповерхові будинки, які обслуговуються, де немає підвала, немає місця, де його взагалі встановлювати. То як буде ситуація тут, якщо закон вступить в дію? А якщо закон вступить в дію, там дозволяється, і ці будинки, поки не буде іншого рішення, технічного якогось, вони будуть платити, згідно постанови Кабміну, по середньозваженому показнику лічильника. А скажіть, як зміниться ситуація для населення, якщо все ж таки лічильники на тепло будуть встановлені? Наскільки менше вони платитимуть по лічильнику? Зрозумієте, спрогнозувати це дуже важко. Всі, наприклад, коли розпочалася ця програма, всі на ура будемо платити значно менше, не завжди так однозначно. В цілому, по місту, споживання при 100% встановленні лічильників тепла зменшиться, це звичайно. В відсотках, я відсотків 10, напевно, спрогнозувати дуже важко, повірте. А не все однозначно, є різні будинки. Є будинки, які вже після встановлення лічильника, зараз скаржаться, ми стали платити більше, ніж платили до цього. Різні стан будинків. Самою цією програмою держава стимулює, щоб люди утеплялися, обслуговували внутрішні будинкові мережі, внутрі будинку. Тому є будинки, в яких тарифи після встановлення лічильника. Це парадокс, люди скаржаться, але це наші теплові втрати. Тобто раніше ці теплові втрати просто вони вилітали в повітря. Зараз вони блокуються по приладу. Але в більшості будинків, особливо де новий, не старий житловий фонд, звичайно, це буде менше і втрати будуть менші. Тобто у виграшній ситуації буде той, хто буде встановлювати лічильники і будуть вживати енергоефективних заходів. Звичайно. Якщо встановити лічильник, утеплити будинок, реконструювати, покращити внутрібудинкові мережі, то, звичайно, це буде великий плюс. Встановити новий бойлер, це тоді, тільки тоді. Але це все повинно буде робитися за кошти балансоутримувача. Це СУБи, ОСББ, це люди повинні самі зацікавлені. Це все впроваджувати. Ми дивимося телебачення, багато зараз по центральним каналам показують, як будинки, де люди згуртувалися, утеплилися, наскільки вони менше платять. Це все зрозуміло і так має бути. Але є будинки старі, хрущовки, не тільки хрущовки, де показник цей виріс. Зрозуміло, люди привикли в тепло в під'їздах, такі здорові прилади обігрівальні стоять в під'їздах, все красиво. Тепер воно все враховується. То, звичайно, тариф виріс. Певна кількість будинків займається вже якоюсь реконструкцією. Але поки що цей процес вяло йде. Я думаю, вже коли буде 100% облік, піде інформація, піде обмін досвідом, і воно буде впроваджуватися більш ефективно. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з встановленням лічильників на гарячу воду? Тобто, скільки будинків вже мають такі лічильники? І, відповідно, наскільки люди радо сприймають таку ініціативу їх встановлювати? На гарячу воду, фактично, ми не встановлювали ще. Ніде не встановлено. Просто ми маємо багато будинків, де є загальний вод на центральне опалення і на гаряче водопостачання. Там ми на входах ставимо, то реакція різна. Як правило, це воно сумується, там є певні проблеми, ми їх розглядаємо, але позиція регулятора на воді в будинок має стояти. І чому люди протестують проти встановлення лічильників на гарячу воду? Тому що чого протестують, я поясню елементарно, одної фрази достатньо. Не в кожній квартирі стоїть облік гарячої води, звичайно. Прилад вважає на вході всю теплову енергію, яка йде на гаряче водопостачання. А багато квартир з приладами обліку, в них є показники лічильника, а в інших немає. По прописці, по нормі ми виставляємо там, де немає лічильників. Буває так, що там прописана одна людина, це дуже часто в нас живе, 8, там, грубо говоря. Є такі питання. Да? Навіть там, де встановлений прилад обліку, люди недобросовісно передають показники лічильника. І в кінцевому воно накладає відбиток на іменно розподіл коштів внутрі будинку. Звичайно, ідеальний варіант, коли це буде стояти на вході в будинку, і в кожній квартирі згодом з'явиться, надіюся, згодом з'явиться прилад обліку гарячої води,
І все тоді сумуватиметься внутрі будинку, це буде внутрішні проблеми, баланс утримача будинку. Отже, людям трохи складно адаптуватися до цієї ситуації, але їхня економічна свідомість все ж таки зростає і звичайно. На ініціативу більшість людей в перспективі реагуватимуть позитивно. Ну, я, напевно, переконаний, що президент цей закон підпише. І наступним етапом, коли ми закінчимо, тому що НКРЕ сама ініціювала до цього закону, НКРКП, вибачаюсь, регулятор ініціював встановлення приладів на центральне опалення, а цей закон нас зобов'яже до наступного року встановити прилади. Сроки, звичайно, ну такі дуже зжаті. Але тут наше підприємство навіть десь виграші є. Ми проводили офіційний тендер, до речі, щоб не було там ніяких спекуляцій. Вартість лічильника, робіт, проєктуальних робіт, все це в комплексі. Проведений офіційний тендер. Тоді ще системи ProZorro не було, був офіційний тендер, де було багато учасників, виграла київська структура, яка поставляє нам імпортні датчики, імпортні лічильники з перспективою встановлення додаткових розходомірів, які будуть облікувати гарячу воду. Тобто тут вже буде дещо навіть проще. Ну, вже нас трошки спочатку, звичайно, така кількість будинків, кількість підвалів, які туди ніхто не ходив. І що саме погане, це не зона відповідальності Черкаської ТЕЦ. Всі ці підвали спроєктувати, встановити лічильник – це колосальна робота проведена. Ну, до речі, тут в Черкасах багато і міська влада, і громадськість ставила до відома, що в укор Черкаський ТЕЦ ставила, що Черкаська ТЕЦ дуже повільно встановлює лічильники. Важко завжди оправдуватися, але, по-перше, ми не брали державних коштів на їх встановлення, міських коштів, це раз. Тариф у нас найнижчий. А по-друге, у нас дуже велика кількість будинків. І проблем з цим пов'язано. І ще одна проблема – інвестиційна складова тарифу, вона фінансується за рахунок надходження коштів за теплову енергію. Других джерел немає. На даному етапі понад 100 мільйонів гривень населення винне. Ну, ви розумієте, як важко фінансувати. Наприклад, зараз літом, коли розгорнута ремонтна кампанія на внутрістанційному обладнанні, йдуть гідравлічні випробування теплових мереж, фінансувати вкрай складно. Але я, як керівник, максимум зусиль, у нас всі роботи по встановленню лічильників фінансуються вчасно, і роботи зараз тривають. Чи правда, що відтепер люди не сплачуватимуть за наднормативні втрати? Тобто за витрати тепла при його постачанні? 100%. Ні, мова про це питання буде закрито взагалі, тому що в тарифі є нормативні втрати, які передбачаються з технічними нормами. А понаднормативні ніякі не можуть бути, тому що будинок, на вході в будинок стоятиме прилад обліку, який фіксуватиме чисто тепло, яке зайшло в будинок, все. А вже в підвалі, між під'їздами, це будуть їхні втрати, це вже не наші будуть втрати, з якими вони повинні боротися і до цього ми повинні йти. Хотів би додати в кінці передачі, що крім одноповерхових будинків, багато звернень є громадян, що є близько 66 будинків, в яких на даний момент також неможливо встановити ці лічильники. Чому? Це транзитні будинки, як правило, де важко розподілити. Справа в тому, що інвестиційна складова тарифу не передбачає коштів на реконструкцію внутрібудинкових систем, і вона не може передбачати, бо це не наше майно. Відповідно, ми звертаємося і до міської влади, до ОСББ, проведіть реконструкцію, ми вам встановимо лічильник. Не завжди це робиться, і на даний час ця проблема. Переговори тривають, десь міська влада допомагає мешканцям, ті, які хочуть, а ті, які не хочуть, це важко. Тому ці, на жаль, до опалювального сезону, ті, які не вирішать цю проблему, де технічно неможливо встановити цей будинок, то, звичайно, лічильник не буде встановлений. Але, знову ж, по постанові Кабміну вони будуть платити по середньозваженому показнику лічильника. Дякую вам. Будемо сподіватися, що всі ваші проблеми вам вдасться владнати, що людям вдасться справитися із своїми фінансовими непорозуміннями. Вони житимуть у теплих оселях і ощадно користуватимуться природними ресурсами. Дякую. Наша програма підходить до свого логічного завершення. Дякую, що були з нами. Побачимось.